Через спорт повернути дітей до життя. Обласний та міський осередки тхе-кван-до підписали меморандум з добровольчим українським корпусом, спілкою членів сімей загиблих та антинаркотичною асоціацією. Завдяки такій співпраці молодь зможе безкоштовно займатися спортом. Більше розповість Тетяна Куліковська. Ідея співпраці із спортсменами виникла у голови обласної спілки членів сімей загиблих військових. До Степана Чумка із проханням допомогти організувати безкоштовні заняття для дітей неодноразово зверталися дружини полеглих героїв. Їхні діти займаються тхе-кван-до франківську, але за це оплачують гроші. Після цього ми зустрілися з обласною міською асоціацією тхе-кван-до, переговорили, чи це можливо так зробити, щоб як захисники України, які мають дітей і сім'ї загиблих, що є діти, можуть займатися безкоштовно. Ну що вони дали згоду? Наразі є 15 дітей, які хочуть займатися тхе-кван-до. Будемо турнір робити про захисників, пам'ять їхніх загиблих при захисті України. І на цьому ті почви діти будуть виховуватися, бачити, що їх захищають і вони мають можливість навчитися того, що потрібно, щоб вміти захищати. Не будемо захищатися, значить, ми не буде держави. Окрім того, тхе-кван-до буде своєрідною реабілітацією для молоді, яка бореться із нарко- та алкозалежністю. Також спортом хочуть мотивувати підлітків вести здоровий спосіб життя. Багато молоді пробувала наркотики. Я не можу сказати, що вся молодь повністю вона впадає в проблематику залежності, але дуже великий відсоток, я думаю, напевно, десь відсотків 30, котра впадає вже в проблематику залежності. Після проходження програми першого етапу цей реабілітаційного процесу, вже в період такої адаптації, ми їх будемо залучати, тобто до даного спорту, даного виду спорту, такого як тхе-кван-до. До підписання меморандуму тренери уже навчали дітей, які, рятуючись від війни, переїхали до Івано-Франківська. Спортсмен Сергій Данищук поділився історією одного зі своїх підопічних, який займався тхе-кван-до в Ірпіні. Тікали від війни в 2014 році з Донецької області в Маріуполь, потім з Маріуполя втекли в Ірпінь. І вже в Ірпіні, коли обжилися, було все добре, ну, прилетіла ракета, прилетіла в їхній будинок. Вони жили на третьому поверсі, ну, четвертого немає, третій, частково немає їхньої кухні. І вони вимушені були приїхати сюди. Він, ну, відчуває себе якби потрібний. Потрібним в тому розумінні слова, що він займався, він не покинув займатися цим видом спорту. І в нього є вже зараз нові друзі. Аби записатися на тренування, батьки з дітьми можуть звернутися до однієї із громадських організацій. Запрошують і тих підлітків, які раніше не займалися тхе-кван-до.